Доброго ранку, друзі. Триває ранок на М-студіо, і ми продовжуємо спілкуватися з нашими сьогоднішніми черговими гостями. І як ми і анонсували, до нас завітали Федір Шандор, туризмознавець, та Віктор Погань, співорганізатор фестивалю, який невдовзі стартує у місті над Латорицею. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Королі смаку. Я думаю, що нашим глядачам вже щось говориться назва, оскільки пройде він на Закарпатті не вперше, але хотілося б знати, що відбудеться у Мукачеві і коли. Ну, власне, в суботу ми чекаємо всіх мукачівців та гостей міста над Латорицею подивитися на унікальне явище, яке відбувається в Закарпатській області вже вдруге. Да, битва королів смаків, і з'їдуються кращі королі гастрономії. Да, бо ми часто читаємо там шеф-повар того ресторану, то ніхто його не бачив. Тут ви побачите, хто робить, що роблять, да? І буде унікальна страва середньодунайської низовини – чірки-поприкаш. Тому ми чекаємо в Мукачівському замку, починаючи з 12-ї години, вже почнуться основні баталії. Хочеться сказати нашим глядачам, що от щоразу інша страва, тобто попереднього разу, коли голосли, було... От, тепер буде чірки-поприкаш. Ну, взагалі, хотілося б дізнатися трохи більше про історію от започаткування цього фестивалю. Можна його так назвати? Так, да, так. Да. Ну, історія проста. Я дуже із дружиною дуже багато їздили по всяким фестивалям. І потім нам стало цікаво не тільки фестивалі самі, а й такі змагання. Брали самі участь, вигравали перші місця за кордоном, наприклад. І я захотів, щоб це було так же само і, наприклад, у нас в Закарпатті. Тому що люди, я коли бачив, як люди готуються до таких змагань, вони на рік наперед, вони там одежу готують спеціально, придумовують, якісь атрибутики, якісь печки, якісь там, ну, коротше, хочуть зробити атмосферу навколо тої їжі, яку вони готують, вони хочуть... бути першими, і вони роблять це для того, збираються колективи, збираються друзі, збираються сім'ї, і вони виступають, і це як дуже хороше паті. Получається, ну, це цікава така подія. От коли ми робили Голослий перший у лютому місяці, воно закінчилося танцями, плясками, дуже цікаво. Так що я би дуже би хотів, щоб люди ще долучалися. Дуже приємно було навіть тепер, от ми перед тим, як сюди прийшли в студію, ми пішли на каву, і прямо теж людина до нас підійшла і захотіла теж брати участь. Ну, це дуже добре. Скільки вже учасників маєте? Можливо, вже от щось підрахували. Попереднього разу було 6 команд, якщо не помиляюся. Так, да, 6 було команд. 6 команд, плюс 2 прийшли уже в сам день. Да, в процесі. Ну, було, в принципі, якщо чесно, було 5, я був 6-й. Але я не мав права участвувати. І не буде мати права. Брати було б дуже не цікаво, якщо б я виігрував якісь місця, то було б неправильно. Так що я і тепер буду участвувати, але я не буду як... Ну, тобто ще сформується цей весь список. Справа в тому, що ми вибираємо в кожному регіоні, да, підходять свої гастрономи, ті, хто претендує на явище. І якраз була така історія, що коли Віктор Погань, Максим Адаменко і Федір Шандор сіли, сказали, робимо або ні. Все. Якщо би сказали, робимо, просто би випили каву, розійшлися. Рішили зробити перед постом, тому такий великий розрив між лютим і травнем, бо ми старі закарпатці, ми не порушуємо правила, да, під час посту ніяких веселощів. І, власне, в кожному регіональному центрі, а це фестиваль кочуючий, да, зараз вже виникла ідея, я думаю, ми її реалізуємо, буде в кінці серпня в Берегові, на березі знаменитої річки Верки. Ну, чи в Перечині, да, ми, да, ще або дуже... Перечині, Перечин, да, теж дуже цікаве, да, місце, там дуже цікаві традиції. Тому ми, да, вагаємося. І нам насправді не цікаво, чи 10, чи 20 людей. Головна ідея цих змагань – роз'яснити страву, тому що дуже часто плутають, ми це побачили на Голослий, плутають уха,
юшка, да, і голослий. Яка, власне, різниця? Ну, це юшка з риби. Це взагалі навіть в меню румунському, угорському, словенському, хорватському, боснійському голосли – це навіть не суп, це голосли. Це відокремо від супів стоїть, як явище голослий, і зовсім інші переліки. Особливості, там є їх 18 різновидів, да? Так само чірки поприки аж. Різновиди різні, які є Тисонтул, Дунантул, Олфелд, то різні чірки поприки. А що особливості, да? Яка має бути паприка, вже люди б'ються, це неправильно, це добра, куриця має бути така, ми так мовчимо, все, показуйте. Це фактично роз'яснення вроді би відомих страв, роз'яснення вроді би відомих страв, а насправді виявляється, що люди роблять цю страву, але не то, не то. Але фактично у кожного може бути своя рецептура, да, так? Це ми не заперечуємо. Секретний інгредієнт у кожного свій. Але ви перевіряєте, так, щоб були там загальні інгредієнти? Да, це ми їх видаємо. Ага. Тобто зараз буде, наприклад, куряче м'ясо, до речі, воно буде із екологічної ферми Виноградівського району. Сметана буде від дуже відомої сироварні, без реклами, да? І паприка буде теж дуже відома, теж без реклами. Так, я зрозуміла, багато спонсорів, вони долучилися для того, не щоб… Не меценати. Спонсор – це той, хто хоче звучати, а меценат – той, хто хоче, щоб то росло. Стосовно учасників, не учасників, а гостей фестивалю, ви кажете, що для вас неважливо, наскільки багато їх буде, чи вас виходить залучати туристів, і чи це більше знайомство наших закарпатців, роз'яснення, як ви казали, з різними стравами закарпатськими, і взагалі про відгуки минулорічних фестивалів, минулих взагалі. Розкажіть. Ну, от ми з Віктором були на попередньому, вже маємо з чим порівняти. Абсолютно більшість, 99% ми працюємо для закарпатців. Так. Тому що закарпатці приходять і кажуть, як, а то, а я що роблю? Ну от, це тільки для цього. А туристи, вони в тих відомих центрах і ходять, і це буде ще додатковий момент. От, Вікторе, пам'ятаємо, ми зробили корги голосли, да? І багато прийшло, спитало Віктора, що це? Ну, добре, що він не сказав. Люди не знають. Люди не знають, хоча це дуже смачний голослий. Це він на сметані робиться, дуже густий. Даже, якщо так по-нашому, навіть його називають газдуська. Ну, тому що там дуже багато інгредієнтів. А має значення, яка риба? Тобто, чи це обов'язково має бути якась? В залежності, яка назва голослий. Якщо сегіцький, то там і чітко, які риби. Да, і ми от, у нас такі правила у цьому змаганні, що ми надаємо основні інгредієнти для того, щоб кожен учасник мав одинакові, ну, якби, умови, да. Умови, можливості. Да, можливості. Бо, наприклад, коли ми голосли робили, теж одна із команд відмовилася тільки із-за того, вони хотіли своєї риби робити, а ми якби, ну, не пішли їм на уступку. Вони говорять, ну якщо ні, тоді ми не учаснемо. Ну, дуже прикро, що вони не взяли участь, бо, ну, хороші люди. Ну, але, ну, це таке. Але правило є правило. Але правило. А от, ну, наприклад, я оце от слухаю, я би хотіла, наприклад, взяти участь. Але чи має значення, що я, наприклад, не професійний повар? Чи все ж таки це не має значення? Я з дозволу Віктора скажу цей нюанс. В цьому полягає головна ідея Короля смаків закарпатських, це фактично школа. Це школа пошуку тих, хто десь спрятався. От, наприклад, наш випускник, якщо можна правильно так сказати, перший король смаків Едгар Петті, після того, як став випускником і став головним королем по голосли Закарпаття, все, створив власну гастрономічну страву. Цей, роботу, бізнес. І вже продає. Люди узнають, що вони це можуть. Ми шукаємо таких хлопців, дівчат, мужчин, жінок, які хочуть прославити свої руки, свої знання. Ми їх витягуємо, да? І це школа. Король смаків – це школа гастрономії Закарпаття. Я думаю, що тільки закінчимо зимову школу, да? Бо була зимова, була весняна, тепер буде літня, потім осіння. І вже на різдвяній школі ми зробимо презентацію нашої школи, як школи гастрономії. Я собі так, знаєте, сиджу, думаю, дуже популярні у нас в регіоні міс. І, напевно, хтось із вже звернувся. Та вже покажіть хоч якусь, яка вміє готувати, не лише красива, так? Ну, може щось.
щось хтось десь когось і знайде. Хотів ще запитати вас наостанок стосовно оцінювання. Як відбувається цей процес? Хто визначає, хто стане кращим? Журі. Чи є якесь? Є, звичайно, журі. Наприклад, наш випускник, тепер ми йому, як то грубо говорячи, заборонили. Ну, по-перше, всі можуть робити із організаторів, але організатор Віктор буде робити, але не буде оцінюватися. Так. Едгар Петті переможець, да? Ну, ми його включили в журі, щоб дати можливість нового короля обрати, да? Смаків, теж буде оцінювати. І тут оцінюється перший формат, це, звичайно, відповідність елементарній рецептурі. Відповідність елементарній рецептурі. Далі йде оформлення самої страви, ну і, власне, смакові моменти. Ми розуміємо, що є, може бути якісь перепади, якісь психологічні, як студент на екзамені, да, не вдалося йому в цього дня зробити краще. Да? Тому відповідність рецептури, оформлення і смакові якості. Угу. Ну, це не три критерії. І не в останню чергу, я би сказав, що саме оформлення самих же себе, як вони будуть це представляти. Тобто групи, наприклад, теж одежа, це все дуже буде велику роль грати, тобто підхід. Бо якщо хтось прийде так в нерях, ну, такій, ну, обичній одежі, щоб, ну, якби... Це як хотілося. Є духовна їжа, ви ж телефон не користуєтеся в церкві, так? Да? Ну, так само, коли їж за столом. Це відповідно тілесна їжа. Тобто презентація, їжа. Вона також має значення. Буде мати значення, оце велике, так. Звісно. А презентація от самої їжі, тобто подача, це все також оцінюється. Це окрема бальна система. Да, в якій посуді. Тобто ми хочемо виховувати людей, щоб вони хотіли це зробити красиво, не тільки смачно. Бо може бути те, як, наприклад, бограч, гуляш, коли на змаганнях вариться, якщо там немає ярко вираженого, наприклад, кольору червоного, ярко виражено, воно може бути будь-яке смачне, воно ніколи не виграє перше місце. Ну, взагалі не будуть його навіть оцінювати. Тобто ви даєте не тільки смак, а сам вид того блюда теж має дуже велике значення. А взагалі приходіть 1 червня в Мукачівський замок, покажіть. Ми вас чекаємо. Да, прийдіть із камерою, зніміть, покажіть людям, як це буде відбуватися, щоб було цікаво. І навчитися. А хто хоче, може ще. Ми реєструємося до 12-ї години, реєструємо всіх підряд. До 12-ї якого? Години 1 червня. Ага. Тобто, хто хоче, може... Да. Ми запрошуємо всю Закарпатську область. Добре. 1 червня, ви всі чули, це все відбуватиметься. Kings of Taste або Королі Смаку, або Королеви. Це вже самі зважайте, хто що хоче, і долучайтеся. Я думаю, буде цікаво, а головне – смачно. Так, про локацію не забуваємо. Наш Мукачівський замок Паланок, обов'язково завітайте, буде смачно і цікаво. Я в цьому навіть не сумніваюся. Вже з нетерпінням всі очікуємо 1 червня. Прощаємося з нашими гостями, але не прощаємося із вами. Ще кілька хвилин у прямому ефірі працюємо для вас.